Мої вітання усім шанувальникам українського футболу. Професіональна ліга України, телеканал «Діві Спорт» футбольний клуб «Металіст» запрошують вас на перегляд прямої трансляції матчу 12-го туру Чемпіонату України серед команд першої ліги. Сьогодні на стадіоні «Авангард» у місті Ужгород зустрінуться харківський «Металіст» та тернопільська «Нива». Починаємо із гостей. Тернопільська «Нива» у такому складі сьогодні. 34-й номер у воротах Ілля Ольховий, 99-й Богдан Юліан Вишинський, 4-й Андрій Зінь, 23-й Арсен Слотюк, 7-й номер Максим Мудрий, 24-й Богдан Козак, 30-й Арсентій Дорошенко, 35-й Вадим Седун, 18-й Родіон Посєвкін, 77-й Дмитро Галадей, 10-й Андрій Різник, капітан команди. Головний тренер «Ниви» Юрій Вірт. Харківський «Металіст» у такому складі виходить. У воротах 25-й номер Владислав Рибак, капітан команди. Другий номер Олександр Мизюк, 42-й Віталій Федорів, 99-й Габріель Гомес, 29-й Єгор Абрамов, 20-й Даніель Вернатус, номер 10-й Максим Багачанський, 5-й Денис Підручний, 27-й Євгеній Ісаєнко, 6-й Даніл Тепляков і 77-й номер Алекс Чедомере. «Металіст» цілком традиційне розташування для команди Андрія Ніщенка, який є головним тренером харківського «Металіста». Для вас сьогоднішній матч прокоментує Максим Іванов. І матч розпочато. Нива з м'ячем. Поїхали. Довго одразу йде передача, Олександр Мизюк там грає уважно. На цій позиції сьогодні виходить Єгор Абрамов. Можна сказати, повертається, тому що майже все перше коло саме Єгор Абрамов. На позиції правого захисника грав, іде, тут боротьба за м'яч, небезпечно і стійка. Це Андрій Різник, капітан команди, одна з найбільших загроз у складі тернопільської «Ниви». Мав чудовий момент для того, щоб відкривати рахунок. Проходить на нього це закидання. Бачимо тут і рикошет, після якого потрапляє м'яч до Різника. І той, здавалося б, технічно і вже напевно відправляв м'яч, направляв у дальній кут воріт Рибака. Але стійка стала на захист воріт «Металіста». А поки свою швидкість може продемонструвати Різник, з м'ячем капітан, Різник на ударній позиції, Влад Рибак на місці, атака продовжується, Вишинський заробляє кутовий. Зазвичай ми звикли бачити до того, що «Металіст» стартовий тиск пропонує своєму опоненту на початку матчу. Зараз іде подача кутового, позворота. Це вже пробував Голодей, Дмитро Голодей. Так, Владислав Рибак, здається, знову рятує свою команду. Дорошенко і Козак. Біля м'яча пробуває Дорошенко! Влад Рибак! Ну просто герой першої половини тайму. Владислав Рибак, черговий суперсейв від голкіпера і капітана «Металіста». Класна гра від Влада, чудова. Ну і удар потрібно відзначати, м'яч то летів, схоже, площина воріт. Не дарма Рибак грав. Кидає Даніель. Чедомере виграє боротьбу, далі продовжує Ісаєнко там. Єгор Абрамов, хтось має завдавати удару, йде простріл, Чедомере, вау! Ісаєнко, подивіться, як самовіддано грає, Єгор Абрамов вздовж прострілює, Гомес намагався пробити, не пробив, і ви бачите Андрій Зінь, який на ближній стійці чекав. Недаремно. Вернатус. За задумкою, класна передача на Багачанського, але м'яч в руках Ольхового. І на цьому все у першому таймі. Свисток дає Зайцев і пропонує командам піти до роздягальні відпочити. Ми разом з командами також відпочинемо. Зустрінемось через 15 хвилин. Шановні любителі футболу, я радий знову вас вітати на Ужгородському стадіоні «Авангард», де сьогодні відбувається матч 12-го туру Чемпіонату України серед команд першої ліги. Харківський «Металіст» у статусі номінального господаря приймає тернопільську «Ниву». Після першого тайму рахунок 0-0. Слідкуємо за атакою «Металіста». Багачанський. Багачанський виходить на удару позицію, Максим не знаходить моменту для передачі. Там Олег Чедомере вже чекав на цю передачу. А це не Багачанський був, це якраз Кирило Дігтяр, вибачте. Тут мені здалеку з коментарської позиції інколи не видно номер. Так, Кирило Дігтяр, як же прорвався і віддавав. Ось цікаво, не наважився на удар, я думаю, цілком виправдано, тому що
готовий був заблокувати його опонент цей удар. Все ж таки передачу шукав Дігтяр. Він якраз подає кутовий на дальній стінці Федорєв! Відкриває рахунок! 1-0! Харківський металіст забиває! Віталій Федорєв це робить! Головний ветеран металіста! Фантастика! 36 років Віталій Федорєв, будь ласка. Тримана радість, знаєте, на досвіді Віталій Федорів. Ну, так, знаєте, хлопці, я вже в цьому футболі побачив, в принципі, все. Ну, забив черговий гол у своїй кар'єрі, у своєму, там, я не знаю, якому за порядковим номером матчі. Вже нарадувався. Ну, звичайно, радий, але як центральний захисник, я думаю, центральні захисники рідко задумуються про те, а як вони будуть святкувати гол, якщо його заб'ють. Я думаю, всі дуже добре пам'ятають його період, довгий період роботи у Рівненському. Вересці, передача на Різника. Різник! Рибак на місці! Це було небезпечно. Федорєв опинився на газоні. Сам би момент фолу. Після чого він опинився на газоні, цікаво. Очевидь, Віталій Федорєв висловлював претензії до головного арбітра матчу. Схоже, що так. Данілу Приходько показує жовту за симуляцію, так виходить. Ну добре, продовжується атака металіста тут. Багачанський, справа є. Приходько! Приходько! Удар по воротах! 2-0! Данілу Приходько! Перший гол на професійному рівні. 2-0! Вихованець металіста, черговий вихованець металіста прибирає нулик у графі забиті м'ячі у дорослій кар'єрі. Ще один 18-річний випускник дитячо-юнацької футбольної школи «Металіст» відзначається. З чим ми його і вітаємо? Який ж класний гол. По-перше, класне підключення. По-друге, чудово. Максим Багачанський, ось Дігтяр, бачите, підключає вільного Багачанського. Багачанський спиною вже розуміє, що там є забігання від Приходька. Ось це гра плеймейкера від Максима Багачанського. Ось це те, чого від нього хочеться бачити частіше, мені здається, болівальникам металіста. Ось такі гольові передачі, ось таке відчуття моменту і чудові передачі. Небезпечний момент, Галадей не вдається йому пробити так, як він хотів, а тут удар вже далеко від воріт. Зараз в режимі онлайн металіст, друга команда за результативністю у групі А першої ліги. Друзі, а у нашому матчі все. Фінальний свісток. Харківський металіст добуває четверту перемогу у п'яти останніх матчах. Фантастичний хід команди Андрія Ніщенка продовжується. 2-0.